На Дніпропетровщині відновили IT-курси для учасників АТО. Кілька років тому вони вже працювали для бійців. Хтось потім отримав нову професію, а хтось за допомогою курсів зміг реабілітуватись. Як зараз проходять заняття, про це поговоримо з Олегом Данічем, спеціалістом відділу із соціальних питань обласного управління з питань учасників АТО. Добрий день. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про курси, для кого вони працюють і чому їх знову вирішили відновити? Навчання інформаційним технологіям вже стало традиційним. Щороку управління з питань учасників АТО організовує такі курси. І цього року ми вирішили організувати курси саме за напрямком тестування програмного забезпечення. За результатами проведених процедур закупівель, навчання, послуги за навчання надає комп'ютерна академія «Шах». А чому саме IT обрали, IT напрямок, програмне забезпечення, чому? Так, по-перше, не секрет, що за інформаційними технологіями майбутнє, тому це востребована сфера. І саме тестувальник програмного забезпечення – це професія, яка має низький поріг входження. Тобто людина з іншої спеціальності може без перешкод потрапити в цю сферу. І потім вже мати і кар'єрний ріст, і достойну заробітну плату. Про кар'єрний ріст трохи згодом я вас питаю, в мене є окреме питання. Я правильно розумію, через те, що перші курси виявилися результативними, показали свої результати, сподобались учасникам, ви вирішили саме тому відновити? Чи ви вирішили просто таким чином підтримати атовців? Як? Слово «відновити» не зовсім правильно, оскільки щороку такі курси запускаються, і вони запускаються в рамках комплексної програми, яка діє на Дніпропетровщині з підтримки учасників АТО. І цього року і наступного також планується запускати такі курси. Поясніть, будь ласка, нам і глядачам, як відбуваються навчання, як проходять курси. Це як у школі або як в університеті? Трохи докладно про це. Слухачів цих курсів можна повноцінно назвати студентами, оскільки присутні і лекції, лекційні заняття, і практичні заняття, також і домашні завдання задається. Все це існує, тому повноцінні студенти. А оцінки ставлять чи ні? Оцінки ставлять. Навіть так? Звісно. Оцінки, сертифікат по закінченню. А які теми розглядають під час занять? Тем багато, оскільки для повного розуміння сфери необхідно розуміти і адміністрування мереж, і бази даних, і деякі мови програмування, щоб розуміти взагалі, що тестувати. Тому почали курс з саме адміністрування мереж. Слухачі після проходження цього етапу, вони вже можуть налаштувати мережу, поставити сервер і таке інше. Тобто вже деяке розуміння загальної картини мається. Тобто якщо просто виразитись, їх можна називати айтішниками після цього етапу? Скільки триває етап? Повний курс триває 6 місяців. 6 місяців – це не дуже багато, оскільки для, наприклад, навчання якихось з мов програмування необхідно забагато більше термін навчання. А так, от слухачі за цей період не тільки тестуванню будуть вчитися, тому взагалі-то тестуванню можна навчитися і за 3 місяці, але повинна бути зрозумілою картина взагалі IT-сфери. Чи багато людей, якщо ви казали, що кожного року відбуваються такі курси, чи багато людей пішли працювати за новою професією для себе? На жаль, у нас немає повної статистики, оскільки ми маємо розуміння, скільки осіб навчилося, прийшло саме навчання. Оскільки це навчання не гарантує 100% працевлаштування, такої інформації ми не маємо на 100%. Але знаємо, що деякі зі студентів наразі працюють в IT-компаніях, розробляють навіть свої мобільні додатки. Це цікаво, і ми бачимо, що людям також подобається
подобається тобто працювати. Успішно працюють у новій галузі для себе. Так. Розкажіть, будь ласка, а яка перспектива? Ви їй щойно сказали, що гарантії працевлаштування немає. А чи є якісь все ж таки перспективи? Мабуть, ви можете порекомендувати або познайомитись з потрібними людьми, з компаніями. Чи є така перспектива? Або людина закінчує, сама має обирати собі майбутній шлях? Не можу, на жаль, якось розказати стосовно можливостей працевлаштування, але знаю, що в процесі навчання конкретно акцентують увагу на тих моментах, які будуть важливі при підготовці резюме, проходженні співбесіди. Можливо, студенти от по закінченню і отриманню сертифікату може поспілкуються з потенційними тими компаніями, які будуть потенційно зможуть взяти їх на роботу. Тобто роботодавцям потенційно? Саме так, так. І скільки людей, курс 6 місяців у групі або у класі, я не знаю, як це правильно назвати, скільки там навчається людей? 16 студентів. 16 студентів. Так. А прогулюють? Важко це назвати прогулом, оскільки навчання йде у вечірній час. Я впевнений, що майже всі слухачі працюють, тому у когось не вдається встигнути з роботи. Для цього існує онлайн, тобто можна підключитися або по Zoom, ну, я не знаю там цих нюансів, але за можливості, да, це дистанційне навчання також воно актуальне. І останнє питання, коли ми вперше робили матеріал про те, що учасникам АТО надали можливість вивчати такі курси, мова йшла про те, що це навіть реабілітація для них. Наприклад, так, якщо вони не хочуть працювати в майбутньому за новою професією, як реабілітація, як це працює? Це дійсно має і ознаки реабілітації, оскільки люди знаходяться у теплому колі побратимів і доволі обстановка дружня, спілкування. Це не якесь, от знаєте, почуття іспиту, що людина чекає, що в неї зададуть якесь запитання і поставлять двійку, знаєте. Як у школі це, було. Так, так, саме так. Тобто все це з жартами, з теплими якимись емоціями. Тобто дійсно люди реабілітуються, проходить соціалізація, адаптація до мирного життя. Це дійсно так. Дякуємо вам. Будь ласка. Про IT-курси для учасників АТО та перспективи після закінчення ми говорили з Олегом Данічем, спеціалістом відділу із соціальних питань обласного управління з питань учасників АТО.